Нова партія протитанкових ракетних комплексів «Джавелін» прибула до України. Це вже третя партія додаткової військової підтримки від уряду Сполучених Штатів. Загалом сума допомоги – 60 мільйонів доларів. У вантажі – боєприпаси, медичні аптечки, протитанкове і високоточне озброєння. Все це передадуть військовим, зокрема, для підрозділів на передовій. Відповідно до домовленостей, які були укладені між нашим президентом Володимиром Зеленським і президентом США Байдена. У нас попереду ще два літаки. Цей літак, він засобами безпосередньо бойового ураження, він засобами медичного забезпечення.